Ліки за низькими цінами. У Кам'янському розпочали роботу перші два пункти мережі комунального підприємства «Міська аптека». Рішення про створення аптек міського підпорядкування ухвалили ще в жовтні 2020-го. Весь цей час ремонтували приміщення для майбутніх закладів та оформлювали документи. Вибір чималий, націнка мінімальна. Ця аптека на проспекті Аношкіна. На прилавках медикаменти як для дітей, так і для літніх людей. Засоби для лікування простудних, шлункових та інших захворювань. Це забезпечення якісними та препаратами за меншою вартістю, для того, щоб дати можливість менше витрачати мешканцям міста на лікарські засоби. Аптека також буде здійснювати відпуски інсулінів. Вже підписала договір з Національною службою здоров'я України по програмі реімбурсації. Тут функціонує медична інформаційна система Health, яка дозволяє також відпускати рецепти лікарів первинної ланки. Ще один пункт нині вже розпочав роботу на Лівобережжі у приміщенні Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, загалом відзначає директор мережі. Цьогоріч відкриють ще 4 комунальні міські аптеки. Ми хочемо створити комфортні умови для наших містян, і тому подалі будемо створювати ще аптечні пункти, які будуть знаходитися в кожному районі нашого міста. Націнка на медикаменти, кажуть, в управлінні охорони здоров'я в цих аптеках буде мінімальною. Аналогічні комунальні мережі вже працюють у Києві, Харкові, Дніпрі, Вінниці та Маріуполі. Анастасія Васильєва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».